Рематч. Грають вони. Перемагаєш ти. Усім привіт. Запрошуємо вас на хокей. Українська хокейна ліга. Маріуполь проти Донбаса. На льоду Маріуполь Айс Центр. Обидві команди. Ну, хоча справедливості заради ми ж відзначимо, так що два моменти створив Маріуполь. А зараз Донбас забиває. Карамнов першим китком в площу воріт. Дмитрієва відзначається голом. Хвилиною ще грати донечанам у більшості. Половину часу своєї переваги використали гості. Монс ближній кут. Дмитрій випускає шайбу. І Захаров відправляє її у ворота. Віктор Захаров відзначається восьмим голом в 11 матчах. Закріпився зараз в зоні Донбаса. Кидок! Трифонов відбив! Чердак! Шайбу підбирає його кидок. Ну там Журавльов класно Чердаку завадив одразу кинути. Підстрахував свого воротаря. Журавльов дав Трифонову прийти до тями. Тут втрата у Чердака і Дмитрієв рятує. Вихід сам на сам не реалізував Донбас, діючи у меншості. Пангел Юлдашев шайбу гальмує на синій лінії. По борту направляє на Мільохіна, той пропускає далі. Карамнов! Міг дубль робити. Посміхається. Зараз Фроленко киде! Трифонов прекрасно потягнув цю шайбу. Ну і просять Люкринчука боротися. Ух, момент, зараз у Маріуполя виникає, а міг карати, повинен був карати, вочевидь, Дмитрій Лихачов. Дмитрій Чишнікова, дебютанта Донбаса, це захисник, перший матч сьогодні проводить в українській хокейній лізі. Кидок, шайба в воротах, ох, як Віталій Лялька влучає. Пропускає Владислав Дмитрієв. Коваленко, киде Коваленко! Микита створює момент, шайба в грі залишається! Трифонов не накрив її, хоча він уже лежав на льоду. Сігарев, ох, як красиво на Шишляннікова грає. Сігарев, шайби можна кинути! Він на Шишляннікова віддає! Так, ну ось ви бачите, що Трифонов тут шайбу не підняв. 9,5 хвилин грати в третьому періоді цього матчу. Лялька прострілює. Шайба в воротах. 4-0. Лишень збільшує свою перевагу над суперником Донбас. Ну, ви бачите, як потрібно захищатися, щоб не пропустити, але все ж таки Дмитрієв пропускає. Ще й Карамнов у воротах. Ну що, вдруге більшість в цьому матчі реалізовує Донбас. 5-0 на користь гостей. Ну, все в рамках права. Карамнова вже Костерів заштовхав у ворота після того, як він шайбу проштовхнув під Дмитрієвим. А, ну хоча, можливо, можуть подивитися момент, коли Бірюков ось тут